В контексті бюджету те, що у всіх на слуху, це, звісно ж, збільшення військового збору для всіх, без виключень, там додаткові податки для мереж АЗС, для небанківських фінустанов, для, в принципі, збільшення податків, але таким тригерним моментом є те, що, ну, наприклад, соціалка не зовсім буде, значить, дотатуватися в наступному році, для вчителів, там, лікарів не будуть підвищуватися зарплати, і середня заробітна платня, значить, мінімальна ця по Україні, точніше, мінімальна, не буде так само збільшуватися, в той же час, як деякі категорії, зокрема там судді, прокурори, отримують надбавки. Чи так це? І взагалі, яким є попередній документ головного кошторису? Ми розуміємо, що з кожним роком війни головний документ нашого, і це державний бюджет, він щоразу подобається все менше і менше народним депутатам і взагалі фахівцям, які його аналізують. Тому що, звичайно, що дуже складно розподілити все кошти, адже їх є дуже мало. Тобто фактично на все не вистачить. То треба обирати пріоритети. З того, що десь аналізую для себе і розумію, в кого які запити, оскільки я депутатом-мажоритарником і, власне, спілкувалася з великою кількістю з місцевими органами самоврядування, з профспілками, в тому числі з освітянськими профспілками, з медиками, скажу, що ми маємо однозначно зробити ревізію коштів, які найбільше викликають в суспільстві не завжди розуміння. Тобто ми маємо зрозуміти, де ми можемо зекономити, не піднімаючи рівень заробітних плат, особливо що стосується правоохоронців, які не виконують обов'язки на фронті, що стосується великого апарату чиновників, що стосується апарату, власне, які зараз знаходяться в Україні, але вони обрані, наприклад, були раніше на територіях, які є окуповані. І також, що стосується кількості людей, які сьогодні працюють в державних службах. Це перше. Друге, що стосується заробітних плат, таких вагомих, як вчителі і освітяни, ми все одно маємо давати десь надію на те, що все ж таки варто піднімати заробітні плати, оскільки це є запорука того, що багато фахівців залишиться в Україні і можуть виконувати ті дуже вкрай важливі функції, які сьогодні потребують, власне, ми з вами. І зрештою ці кошти залишаться в економіці України. Тобто кожна заробітна плата, вона потім залишиться у вигляді придбаного товару і проживання в Україні, вона піде на Збройні Сили України. Звичайно, що соціальні видатки, ми бачимо мінус 50 мільярдів, і я сподіваюся, що більше не впаде ця сума. Це суттєво, це означає, що менше людей будуть отримувати субсидії, різні пільги, і стан родини фінансовий зменшиться. І також мені здається, що треба подивитися, урізати всі ті статті, які можуть почекати. Тобто я, як в Комітеті інфраструктури і транспорту, вважаю, що ми маємо дуже раціонально поставитися до того, якщо ми робимо якісь інфраструктурні об'єкти, це має бути виключно пов'язані з критичною інфраструктурою, для того, щоб не збурювати суспільство і не витрачати кошти туди, куди, ну, як кажуть, не на часі. Тому, підсумовуючи, скажу, що дискусії будуть досить гострі, але я сподіваюся, що ми здійдемо єдиного, що першочергово ми маємо прийняти державний бюджет заради того, щоб наше військо отримувало заробітну плату і щоб ця заробітна плата у нашому війську збільшувалася.